Всім привіт, вами знову український Грокс. Я думав, що зробити, але я подумав, може вам цікаво, як я збираю сундучки і буде реклама, я так зробив, щоб ви не бачили реклами. Я подивився рекламу, тепер будемо збирати перший. Найкрутіший. Який тут є. А все це дріторитовий, але тут є тільки дерев'яний. Це був скин, коли в мене була бронза, вже золото. Іде. Зрозуміло. Де? Я поїхав. Дай в наш такий сундук. Це зекла. Зекла. Нічого цікавого нам не випало. Нічого. І цей. Все, і останній сундук теж зі скла. Скляний. Скляний, я не знаю. Ладно. О, тут поле з ТНТ. А нічого страшного. Чи не ніндзя, а безсмертний ніндзя, як поняти, тільки ніндзя. А я думав тут, ну те, це не той рівень. Я ж не встигну вже за час, а до чого не встигати? Я можу подивити знову камеру, щоб почити вже монети. Все. Тепер ми можемо кому таке. А ще, якщо у вас є золота пироженка, ну, якщо ви її дати кошовину, тоді зразу він дає. Ну, будьте говорити, що ж поїзне. Не забув українську. І якщо... А, не важливо.
краще я не знаю. Що ми можемо в інтобойці? Я не знаю, як це називається, але я жив називати в інтобойці. І можемо вибити щось. Звичайно, це може бути, що попало, але я думаю, що це прикольне. Яка вам більше подобається? Квітка або красний? Чи красний? Мені квітка. Ой. На чому в мене все? Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ще так можна.